На громадських слуханнях були присутні представники ливарно-механічного заводу, а також понад 20 представників екологічних громадських організацій та мешканців Запоріжжя. В рамках проекту ми проводимо реконструкцію газоочисних установок ливарного цеху. Це один з заходів запланованих. Загалом у нас їх 18. До 2024 року ми плануємо виконати повну реконструкцію наших газоочисних установок. Стосовно цього проекту, ми зараз пройшли погодження. І до кінця року ми плануємо реалізувати цей проект. Тобто у нас близько 27 джерел по підприємству, які ми плануємо реконструювати до 2024 року поетапно, планово. Під час громадських слухань деякі запоріжці та представники громадських організацій висловили свої пропозиції та зауваження. Ми вважаємо, що оскільки це був колишній цех крупного підприємства «Запоріжжсталі», то мають бути враховані всі впливи сукупні з урахуванням всіх джерел викидів, які є на цьому майданчику. Це викликало заперечення з боку власне суб'єкта господарювання. А ми вважаємо, оскільки це підприємства співіснують і працюють фізично і територіально, то зобов'язані, значить, виконувати певні вимоги людей, які живуть в цьому місті. Зокрема, серед основних вимог – це врахувати оцей сукупний вплив, порахувати кумулятивний, не екстраполюючи дані, а ми вимагаємо, пропонуємо прорахувати на підставі моніторингових досліджень Запорізького гідромету або обласного лабораторного центру. Це життєво важливо для нашого міста і для нашого району. Була конструктивна розмова, і я думаю, що всі побажання громадськості будуть враховані. За словами начальника управління інженірингу Запорізького ливарно-механічного заводу Олександра Власова, висловлені учасниками громадських слухань пропозиції та зауваження на підприємстві розглянуть найближчим часом. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.